Управління притулком для переміщених осіб під час кризи є складним завданням. Тиск і відповідальність великі, і часто люди, які рятують життя інших, мають обмежені ресурси і надмірне робоче навантаження. Незважаючи на ці виклики, переміщені особи, незалежно від того, чи знайшли вони притулок у власній країні, чи перетнули кордон, повинні отримати повагу до їхніх прав і потреб у гідний спосіб. Мінімальні стандарти управління таборами чітко визначають, як це зробити. Дотримуючись цих стандартів, керівники об'єктів будуть взаємодіяти з переміщеним населенням у прозорий і підзвітний спосіб, а також ефективно координувати свою діяльність з усіма суб'єктами, що беруть участь під час гуманітарного реагування. Ключові індикатори допомагають керівникам об'єктів оцінити якість їхньої роботи. Організації, які управляють об'єктами, повинні мати мандати, політику, стратегії та плани дій, засновані на гуманітарних принципах та принципах забезпечення захисту. Це дасть можливість керівникам об'єктів ефективно допомагати населенню. Для того, щоб жити гідним життям, мешканці об'єктів повинні мати право голосу при прийнятті рішень, які їх безпосередньо стосуються. Керівництво повинно розуміти сильні сторони, можливості та очікування мешканців, а також їх потреби. Розташування та процес, за допомогою якого об'єкт створюється, росте, змінюється, покращується, має вирішальний вплив на благополуччя та захист тих, хто проживає всередині нього, і тих, хто живе навколо нього. Агенції з управління об'єктами, гуманітарні організації, місцеві органи влади та населення об'єктів повинні координувати свої дії та обмінюватися інформацією в ефективний та підзвітний спосіб для досягнення спільних цілей. Притулок для переміщених осіб – це тимчасовий захід. Під час закриття об'єкта або передачі його в управління іншому органу управління чи органу місцевого самоврядування, послуги повинні надаватися населенню стільки часу, скільки це необхідно. Мінімальні стандарти управління таборами ґрунтуються на фундаментальному переконанні в тому, що права всіх переміщених осіб мають поважатися, а їхні потреби повинні задовольнятися таким чином, щоб підтримувалася їхня гідність. Табори – не єдине місце, де застосовуються мінімальні стандарти управління таборами. Люди можуть шукати притулок в таких місцях, як неформальні поселення, транзитні пункти, колективні центри, евакуаційні центри, приймальні пункти, а також за межами таборів, у приймаючих сім'ях або винаймаючи житло. Незалежно від умов, мінімальні стандарти управління таборами існують для того, щоб допомогти переміщеним особам реалізувати себе у будь-якому з цих місць.